Виставка конкурсних проєктів пам'ятника героям антитерористичної операції відкрилася в обласному методичному центрі культури та мистецтва. Тут можна не тільки побачити 7 різних проєктів майбутнього монумента, а й долучитися до вибору найкращого, залишивши свій відгук до 12 листопада, дня оголошення переможця. Юрій Корсунов, заступник голови Харківської обласної організації «Спілка ветеранів АТО», говорить, самі учасники спілки вже визначили своїх фаворитів. Всі роботи цікаві, от ми вместе з побратимами ознакомились. Да, мнения разделились, потому что каждая работа, она, с одной стороны, является символом этих событий, с другой стороны, внесет в себе определенный художественный стиль, вкус. Ну, в общем-то, рассчитываем на профессиональное жюри. Своє бачення майбутнього пам'ятника атовцям запропонували харків'яни, зокрема авторські колективи професійних архітекторів та скульпторів, а також студенти архітектурних та художніх навчальних закладів. Імена авторів під проектами не вказані для того, аби вибір був максимально прозорим. Переможця оголосять цієї суботи після того, як журі визначиться з найкращим проектом. Оцінювати роботу будуть провідні архітектори Харкова, керівники профільних вишів і самі ветерани АТО. Великолепный проект, вон стоит он, да, вот человек, поддерживающий падающие глыбы. Единственное, что, по-моему, он не совсем отображает. Это он как бы абстрактно, да, он показывает, что усилия какие-то приложены, там такое вот. Но, ну, не совсем. Остальные ближе. Когда будет выбран победитель, он обязательно должен будет услышать еще какие-то пожелания. То есть основная идея его остается, а пожелания обязательно будут. Спілка ветеранів АТО хотіла б бачити пам'ятник у сквері захисників України, але остаточне рішення щодо місця встановлення пам'ятника має ухвалити сесія міськради. До збору коштів на монумент долучились самі ветерани АТО, громадяни та низка громадських організацій. Окрім цього, кошти, зібрані з першого благодійного концерту у новій органній залі філармонії, підуть на проєктування нового пам'ятника. Всесвітній день науки відзначить завтра у багатьох країнах. Харків не залишиться осторонь свята, яке за рішенням ЮНЕСКО відзначають з 2002 року. Цьогоріч день науки, який у Харкові відзначатимуть з 10 по 12 листопада, відбудеться під гаслом «Наука – це цікаво». Експерименти, квести, екскурсії, лекції, наукові шоу. Програма Дня науки у Харкові побудована у такий спосіб, щоб залучити усіх охочих і, перш за все, студентів і учнів до науки. Перший день пройде у форматі інтерактиву. Відкриються Дні науки завтра о 17:30 у Інституті Монокритії. Кристалів, науковим шоу та екскурсію, на які запрошують усіх охочих. Також завтра можна буде відвідати заняття у літературному музеї. Другий день екскурсійний. Під час нього заплановане безкоштовне відвідування Ландау-центру, музею природи, музею анатомії, інститутів проблем кріобіології і кріомедицини і метеорології та ВТІНТу. Цьогорічна родзинка Дня науки – перший у Харкові науковий квест, який відбудеться 12 листопада. 10 команд студентів і молодих науковців з низки вузів, зокрема ХНУ, Медуніверситету, університету Кулярецького, ХПІ, Інституту монокристалів та інших, виконуючи завдання, виборюватимуть перемогу та призи. Стартує квест об 11 годині у медуніверситеті. Команди стартують. Кожен йде на свою локацію, у кожної команди є свій маршрут. Вони відгадують 5 загадок в медуніверситеті. Далі, в час загадок, вони збирають букви. І так вони зібрали букви в медуніверситеті, потім вони проходять в університет Каразіна по маршруту. І так кожна з команд вирішуватиме завдання в університеті Каразіна, фармуніверситеті, фінал в університеті Котляревського. У підсумку команди повинні будуть скласти з літер фразу великого філософа або науковця. Завершить святкування нагородження переможців та концерт «Музика науці». Один з найбільших виробників міцного алкоголю України – лікеро-горільчани завод «Прайм» відзначив своє десятиріччя. Унікальною перевагою підприємства, що розташовано в селищі Малинівка Чугуївського району, стала артезіанська вода зі свердловини 700 метрів, на основі якої готується вся продукція «Прайм». За словами дирекції, ці 10 років стали показником ефективності роботи. На протязі всіх цих 10 років, з моменту основання і запуску заводу, ми ні разу, вам сказати вам точно, не пішли на компроміс в питаннях якості. Тобто це для нас важливе пріоритетне направлення. Качество – це
первое, что мы хотели бы предоставить нашему потребителю. До 10-річного ювілею на заводі випустили новинку «Екопродукт Ідея», у якому ідеально все – і зовнішній вигляд, і внутрішній зміст, говорять експерти. Особливість цієї продукції є те, що вода при приготуванні очищується кременем. Перед тим, як продукт потрапить до споживача, в лабораторії заводу перевіряється якість. «Прайм» – одне з найбільших підприємств Харківщини, продукцію якого, знають, люблять не тільки в Україні, а й за кордоном.